Напередодні Берлінської конференції мер Харкова поспілкувався онлайн з представниками німецької сторони. Їх цікавила ситуація у Харкові на даний час та потреби міста. Так Ігор Терехов розповів, що місто з перших днів вторгнення потерпає від обстрілів. І якщо минулого року було більш-менш спокійніше, то вже цієї весни ворог активізував ракетні атаки. Зруйнував всю енергетичну інфраструктуру, залишивши Харків без генерації власної електроенергії. Пошкодив багато об'єктів критичної та цивільної інфраструктури і, що найтяжче, вбив багато мирних людей. Хочу сказати, що інтенсивність дуже зросла. Практично кожного дня Харків перебуває під обстрілами. Виключення, на щастя, було 2 доби, що не був обстріляний Харків. І це, що стосується людей, їм емоційно дуже важко все це переносити. Щодо ситуації з електропостачанням, то вона дуже складна на сьогодні, зауважив Ігор Терехов. І про це він неодноразово наголошує у кожному своєму інтерв'ю. Так, ми маємо графіки відключення споживачів, людей від електропостачання десь на 4 години. Що стосується виробничих підприємств, то вони вночі починають працювати. І це виклик, перед яким ми стоїмо. Тому сьогодні наша головна мета, головне завдання, коли ми розмовляємо з інвесторами, з фондами, зі всіма, щоб забезпечити Харків електропостачанням на період зими. Для нас це дуже важливе питання, і тому ми працюємо над тим, щоб децентралізувати систему енергії та теплопостачання. Але поряд з питаннями сьогодення міська влада на чолі з мером міста переймається і майбутнім Харкова. Відбудова житлових будинків, відновлення підприємств і транспортної інфраструктури. Цьому приділяється велика увага вже сьогодні, зазначив Ігор Терехов. Знаєте, не чекати часу, а після окончання війни, щоб ми одразу почали діяти. Тож наразі розробляється генеральний план розвитку Харкова. До відновлення міста вже долучаються міжнародні партнери і інвестори, зауважив мер. Я дуже б хотів, щоб німецький бізнес, крім цього, щоб був обізнаний цим всім, але ж і спільно з нами приймав участь в всіх проєктах, які ми будемо робити і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і через 10 років. Якщо казати за галузі, то перш за все Харків завжди був це студентське місто. До війни у нас було приблизно 300 тисяч студентів, які навчалися у всіх вишах, які є у Харкові. На жаль, сьогодні дуже багато студентів переїхало, і вони в заочній формі навчаються, не покидаючи свої виші. Крім цього, Харків завжди був інтелектуальним містом, містом новітніх технологій, креативу, IT-технологій, і для нас це теж дуже важливо. Ну і крім всього, Харків завжди був містом, в якому працювали люди, які мають відношення до аерокосмічних агентств, до космосу, і це теж накладало свій відбиток на те, що ми робимо. І, звісно, загальне машинобудування – це теж коньок міста Харкова. Тож, коли мова йде про інвестиції для Харкова, говорить Ігор Терехов, то підтримка міжнародних організацій, фондів, підприємців сьогодні потрібна всім галузям, не забуваючи також про малий бізнес, адже відбудовувати доведеться багато. І дійсно нам потрібні інвестори, які би прийшли і чітко, знаєте, по галузево підкреслю, працювали з нашими виробниками, з нашими підприємствами. Якщо вони хочуть працювати самостійно, будь ласка, нема жодного питання, ми будемо супроводжувати всі проекти, починаючи від того, як вони прийшли, потім взяли земельну ділянку на 50 років в оренду, чи викупили її, нема жодного питання, і почали будувати промислове підприємство, виробниче підприємство і інші підприємства, які можна будувати в місті Харкові. Ми максимально прозорі, ми максимально відверті і гарантуємо зі свого боку всі умови для того, щоб інвестор приходив і почував себе комфортно. Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Грушко, Олександра Панченко. Харків новини.